З'їзду партії не відбувалося, була політична рада, ми збиралися, на якій ми вирішили, що і прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк це озвучив, що одноголосно було прийнято рішення, що Народний фронт не буде приймати участь у місцевих виборах. Але ми вітаємо процес об'єднання демократичних партій. Ви знаєте, що в кінці серпня об'єдналися партія «Солідарність» та партія «Удар». Ми вітаємо такі об'єднавчі процеси. Тому впевнений, що місцеві депутати і кандидати в депутати, які воювали із режимом Януковича, які є знаними, які є авторитетними в суспільстві, домовляться своїм форматом походу на місцеві вибори. Ми при тому будемо займатися надалі впровадженням реформ до їх логічного кінця. Навіть якби не критикували, що їх не існує, але вони йдуть. Саме головне, розумієте чому? Тому що все ж таки на місцях це є свої певні відносини. І коли навіть з партій, які є учасниками коаліції, почнуть між собою ділити, хто по якому округу йде, є особисті якісь відносини. І це почне потім виходити на київський рівень, треба це владнати, це немає часу цим займатися. На місцях розберуться, проведуть. А для мене саме головне, щоб після цих місцевих виборів не отримали перемогу реваншисти. Щоб партія регіонів знов не повернулася до місцевих органів влади. Ви що думаєте, що у нас щось змінилося в обласній раді чи в міській раді? Як 75 там було регіоналів, так вони зараз позафракційні. Як 42 покидька, які порушили законодавство у Чернівецькій міській раді, так вони там і є. От саме для мене головне завдання – це щоб не допустити реваншу. Якщо вони знову, якби вони не мріяли, їх там буде менше, тому що законом суттєво обмежується чисельність. Тепер буде у нас 64 депутати обласної ради, 42 міській раді, вже менше їх буде. Думаю, було б робити ще менше. З огляду на те, як вони сидять, чаюють, п'ють каву, а на сесії не ходять і кворуму немає. Але можна сказати, що після оприлюднення списків всіх партій я зберу прес-конференцію, і ми з вами можемо публічно, відкрито обговорити, хто де і як сховався. Хто на хвилі нових демократичних змін, з'явлення нових партій, вирішив зробити з себе демократа. Голосували тоді вони за притягнення до відповідальності студентів, пам'ятаєте, у січні 2014 року. Відмовлялися і блокували наші голосування щодо відставки уряду Азарова і режиму Януковича, щодо звернення про припинення кровопролиття в Києві. Це все всі пам'ятають. Всі справи, перепрошую, можна? Всі голосування були поіменні, вони є, це правда, просто треба оприлюднити. У людей пам'яті є, вона не коротка, як би хто не думав.